Збаращанин Юрій Синицький відгортає град на зупинці вулиці Грушевського. Я житель цього будинку, побачивши, що сніг, ну не сніг, а його там можна вже назвати і снігом, град випав в такій великій кількості, вийшли дорожні служби, комунальні служби прибирати, ми побачили, вийшли, вирішили допомогти, просто розуміючи те, що оце все, коли стопиться, стане, воно нам під, ну, затікати буде під фундамент нашого будинку. На вулиці Костомарова, 10, рятувальники відкачують воду з подвір'я. Половина 12-ї почалася сильна громовиця і зразу поляв сильний дощ. Ми нічого не змогли зробити, бо все засипало спочатку градом, а тоді сильним дощем. Град став, все, і вся вода зупинилася на подвір'ї, заливало як хотіло. Затоплений весь город, всі посіви пропали, повне подвір'я води і... Дякуючи нашому МЧС, що вони встигли, щоб мені не зайшла вода ще в хату. Хоча нашим сусідам зайшла по повній програмі, знищило людям все. І меблі, і все на світі. Близько 12 години 30 хвилин на пункт зв'язку пожежної частини міста Збаража поступила інформація. Після грозів, великих дощів було затоплено 5 домогосподарств. На місце події було направлено черговий караул, особові склад чергового караулу міста Збаража. Значить, це були вулиці домогосподарства Рильського, Тургинюа, Костомарова, Степана Бандери. Відкачали воду, це було і в підвалах, і в сутеринах, і з приватних подвір'. На вулиці Костомарова, 8, затопило перший поверх житлової будівлі, підвал та прибудинкову територію. Жителька цього будинку показує відео, яке вдалося відзняти під час граду. В хаті вже вода, певно, є нанизу. Людмила Ятищук розповідає, будівлю затопило не вперше. Підтопило десь приблизно біля півпершої, я так точно не замітила, тому що була дуже велика хмара, надійшла. Ми зрозуміли, що зараз нас почне топити, так як через цю будівлю вже ми бачили цього року такі підтопи. На мою думку, що згідно через цей гараж, тут була весь час стік, отак ішов напряму, власник цього гаража змінив русло річки, і вона, ну не річки, вибачте, води, вона змінила русло і вона не справляється сюди, а йде просто по дорозі. Із власником цього гаража нам зв'язатись не вдалося. Начальник відділу містобудування та земельних відносин Збаразької міської ради Ольга Мартиненко розповідає, на місця підтоплень виїжджали. Зараз ми все відповідно зафіксуємо, це напишемо акти, зафіксуємо. Ну, то, що є, тому що ну, природні явища ніхто не відміняв і вони нікуди не дівалися. Тобто, а такі, як була така злива. А рахувати збитки будете? Якщо ми подивимося по закону, все воно буде зафіксовано. Я думаю, що якісь були відповідно свої і звернення МЧС, свої на ці складені будуть акти, складені будуть депутатські обстеження відповідно. І відповідно згідно законодавства ми будемо приймати міри. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.